Ольга Бєлькова, директор з міжнародних та регуляторних справ оператора ГТС України. Ми готували цю подію завчасно, але так співпало, що саме сьогодні, в перший день зупинки Північного потоку 1 на їх щорічний такий, скажімо так, ремонт, обслуговування, безумовно, вся увага всієї Європи сьогодні прикута до того, які будуть ціни, як Росія далі себе поведе в частині постачання енергоносіїв в Європу. При цьому вся Європа засуджує дії Росії. Уже сьогодні ні в кого не викликає сумніви в те, що Росія використовує природний газ як зброю проти Європи, її суверенного вибору і можливості допомагати Україні. Зверну увагу, що зменшення постачання газу через Північний потік-1 відбулося за день до того, як в Україну приїжджали найвищі посадові особи Німеччини, Італії, Франції, Румунії. І це був дуже такий очевидний політичний сигнал. Згодом вони звинуватили нібито Канадою в тому, що Канада зробила якісь окремі санкції для того, щоб не випустити турбіну, яка використовується нібито для прокачки зараз газу через Північний потік-1, і таким чином пояснила: або зніміть ці санкції, або ж ми перестанемо постачати газ в Європу. Я думаю, що турбіну сюди зараз, скажімо так, приплили окремо, але це щорічний ремонт, він відбувався і минулого року, і позаминулого року, і позапозаминулого року. Тільки в ті роки Україна збільшувала транспортування газу своєю територією на прохання «Газпрому». І тоді всіх все влаштовувало. Сьогодні ж ми бачимо ситуацію, коли Росія фактично навіть не використовує заброньовані потужності в Україні, і наполягає на тому, що нібито їм не вистачає потужності. Але всі знають, що є інші альтернативні до Північного потоку 1 маршрути, насамперед українська ГТС, компанія, яку я сьогодні представляю. І безумовно, ми зацікавлені у тому, щоб всі країни Європейського Союзу розуміли реальну ситуацію, а не політичні заяви і слогани з боку «Газпрому» або російських політиків. Європейці дуже чітко говорять, що цей плановий ремонт може перерости так поступово в абсолютне припинення повне постачання газу до Європи. Яким чином в разі повного припинення постачання газу Україна буде виживати? Україна дуже багато років була вірою і правдою, служила Європі в частині надійного партнерства по транспортуванню газу з Росії в Європу. Жодного разу ми не зупинили українську ГТС через наші технічні проблеми. Безумовно, вони були, але українська ГТС унікальна у тому, що ми дуже легко можемо перенаправити з одної гілки газогону на інший. І це ми і робили. І жодного разу ми не знижували свої власні потужності. Навіть під час війни, коли росіяни захопили і фактично почали втручатися в одну із ключових компресорних станцій, ми запропонували менше з тим, додаткові потужності на іншій точці. Ми розуміємо, які обсяги газу потрібні Європі. І ми офіційно на цифрах доводимо аргументами, що Україна не є проблемою, Україна є вирішенням багатьох питань. І це лише вибір Європи, чи буде вона слідкувати і чекати, які подальші кроки зробить Росія, чи це вимога платити в рублях, чи це просто волюнтаристське рішення щодо постачання газу в Польщу, в Болгарію, Фінляндію, чи це зупинка Ямалу, чи Європа візьметься і своїм власним рішенням наведе порядок на власному ринку газу. Ми вже бачимо кроки деяких країн, які починають націоналізувати газову інфраструктуру в своїх власних країнах, тому що вони бачать, що «Газпром» не долучається до заповнення відповідного сховища у Європі. Однак у питанні Північного потоку 1 ми наполягаємо на тому, що попри те, що ми розуміємо складність економіки Німеччини, Австрії і кількох інших країн, ми пропонуємо альтернативний маршрут, який зможе забезпечити цим країнам достатній обсяг протранспортованого газу. З іншого боку, це сильно допоможе Україні. Саме про це вчора і було наголошено в заяві нашого МЗФ і Міністерства енергетики.
певний час європейці піднімали тему щодо можливості використання підземних газових сховищ українських для того, щоб накопичувати там стратегічний запас газу. Наскільки ще жива ця ідея і наскільки вона швидко може бути реалізована? Давайте говорити фактами. Нещодавно Європейська комісія разом з парламентом переглядала так звану свою програму RePower.UA, і вперше було відображено оцей потенціал українських сховищ на рівні власних документів Європейської комісії, включаючи Україну як частину угоди про енергетичну співпрацю, як одну із можливих країн, де країни, в яких не вистачає власних сховищ, можуть зберігати газ. Це чудова, прагматична, нормальна ідея. І для нас це реальна євроінтеграція нашої системи в європейську. Ми будемо всіляко підтримувати цю ідею. І побачимо, на сьогодні уряд вирішив всі питання з можливістю ввезення, вивезення газу, який ввозиться на тимчасове збереження. І ми би дуже хотіли побачити збільшення кількості газу від закордонних наших клієнтів для зберігання в Україні. Єврокомісія в якості доброї волі запропонувала Україні і Молдові брати участь у системі спільних оптових закупівель газу на енергетичному ринку. Які, можливо, адміністративні перешкоди все ще зберігаються для того, щоб цей проект був реалізований? Українська ГТС не має безпосередньої участі у закупівельній програмі. Україна завжди веде себе раціонально і дуже кооперативно. Наскільки мені відомо, наш уряд підтримав цю ідею. Національна компанія «Нафтогаз» також вивчає дуже деталізовано цю ідею, як і всі інші країни Євросоюзу. Якщо для українського споживача буде можливість зекономити кошти на закупівлі необхідного нам обсягу газу, безумовно, ми повинні скористатися цією можливістю. Оскільки у нас іде війна, яким чином вдається дотримуватися безпеки, фізичної безпеки, я маю на увазі, української газотранспортної системи і зберігати все ж таки транзит газу до Європи? Я не можу розкривати всіх секретів, але я можу сказати, що кожного дня рано вранці у нас проходить нарада, де ми заслуховуємо звіти керівників відповідних регіональних відділень. І я часто зі сльозами на очах буквально чую їх доповіді, в яких неймовірних умовах вони працюють. Це і Харків, і інші регіони, не хотілося би зараз називати, де працівники знаходяться під тиском моральним, фізичним, навіть під зброєю часом окупантів або колаборантів певних. І вони фактично несуть свою місію, тому що вони розуміють, що сьогодні українська ГТС, в тому числі і захист українського не тільки споживача, а і будь-якого громадянина. Українська ГТС дуже велика, розгалужена. І в зв'язку з тим, що вона виконує цю транзитну місію, фактично вона є немілітарним таким захистом України. І саме тому ми так сильно наполягаємо на тому, що останній метр кубічний газу повинен пройти саме українською ГТС.